Наша позиція залишається незмінною, що Північний потік є антиєвропейським і антиукраїнським проєктом, і Північний потік приносить великі збитки як для України, так і для Польщі, так і для Європи в цілому. Тому що це шлях російської газової монополії отримати більшу частку ринку в Європейському Союзі. Ми вважаємо, що в поточній ситуації треба залишити Україну транзитером, і це навіть не може дискутуватись. І я хочу відзначити окремо, що канцлер чітко заявила про те, що Північний потік – це не тільки економічний проєкт, а що він і має політичні наслідки. Тому спільна позиція України, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки по збереженню України як ключового транзитера газу теренами Східної Європи є на порядку денному і канцлера, і України в першу чергу.